На продовження інформаційного блоку будемо спілкуватися із гостями студії Валентина Ливайченко, лідер руху «Справедливість», та Руслан Колєсніков, керівник штабу цього громадсько-політичного руху. Доброго вечора нашим гостям. Вітаю вас. Оскільки в нас немає досить часу для презентації, коротко, що це за рух, коротко розповідайте. І, будь ласка, оскільки проходять конгреси по всій Україні, з якою метою? «Справедливість» – це об'єднання. Об'єднання багатьох громадських організацій, рухів АТО, спілок ветеранів і багато інших організацій, які об'єдналися на одній платформі. Платформа – це армія гідності, створення гідних умов на передовій, гідного життя членам сімей в тилу, так само, як і опіка і забота про кожну родину, дитину, вдову, сироту зараз в Україні. Що для нас важливо в цьому проєкті, що армія гідності для нас – це розуміння і того, що оборонне замовлення для забезпечення сучасними засобами для проживання і життя, і іншого забезпечення, в тому числі санітарно-гігієнічного наших бійців на передовій – це українські виробники. Це прямі замовлення, в тому числі і для дніпропетровських підприємств. Керівник громадсько-політичного руху, штабу політичного руху. Добрий вечір. Для мене, по-перше, дуже приємно бути в команді Валентина Олександровича. Знайомі ми з часів Майдану, і принципи наші не змінилися. По-перше, ми всі пам'ятаємо, як у 2014 році ми об'єдналися і змогли зупинити так звану «руську весну» по всій країні. І зараз наша мета, я вважаю, зараз об'єднатися та стати на захист країни і вже боротися не тільки з зовнішнім ворогом, а й з внутрішнім. Ми бачимо, що зараз просто одні політичні бізнесові клани змінили інші. Ці офшорники зараз забирають у нас наше майбутнє, майбутнє в наших людей. І зараз дуже важливо, як волонтерам, як атошникам і патріотичним політичним силам об'єднуватись заради одної цілі – відстояти нашу країну. І це дуже важливо. От армія гідності в цьому плані, вона допомагає колишнім атошникам. Я сам як колишній атошник, я розумію, в мене немає ні АТО, ні УБД, принципово цього не хочу. Але які люди, в яких не залишилось домівок, які приїхали сюди просто з автоматом в руках, їм дуже важлива допомога. Дуже важлива допомога в соціальній сфері. Тому наше завдання – об'єднати громадськість максимально патріотичних людей, наших українців, наших козаків, які прийдуть до влади. Ми даємо вам можливість молоді перш за все реалізувати себе. Тобто, я правильно розумію, це початок вашого шляху на вибори? Ні, не зовсім. Справа не в виборах, а дія тут і зараз. Наприклад, в Дніпрі сьогодні. Ну, прийти до влади можна. Конкретний військовий базовий шпиталь. Ну так наша дія і повна підтримка тому, щоб те, що вкрадено було у Дніпра, у військових, власне, поранені, які там зараз знаходяться, повернути на баланс Міністерства оборони, щоб це став тут, в Дніпрі, базовим військовим шпиталем. Ми щойно відвідали Олександра з передової, поранений, привезений з Миколаєва хлопець. Так щоб такі хлопці рятувати їм життя і повертати родинам, треба діяти так. Треба повертати те, що належить армії гідності, навіть якщо розкрадалося в ті роки. Треба, повторюсь, фінансувати власні підприємства, створювати робочі місця і зарплати. І третє, все, що було виведено, вкрадено за кордон, незалежно якою владою, цією чи попередньою, має жорстко переслідуватись і повертатися. Ну, дивіться, я тут почитала про вас, ви виступаєте за створення Міністерства по справах ветеранів АТО. Так. Не забагато у нас міністерств? Справа вже в тому, що це міжнародний досвід тих країн, які, так, наприклад, як Хорватія, які повертали свої території, а найголовніше дбали про кожну сім'ю, про кожного військового і члена сім'ї. Найголовніше, ми говоримо, що має в державі з'явитися установа з бюджетом, яка знає кожного, має реєстр, яка знає кожну домашню адресу, має відповідні повноваження і бюджет для вирішення всіх питань. Від освіти, повторюю, з дітей, членів сімей, до гідного забезпечення тих, хто зараз служить або перебуває на передовій. Але Руслан про це коротко згадував. Важливо, що це міністерство може і має право на існування за двох умов. Перше, що в ньому працюватимуть дійсно ті люди, які пройшли передову, тобто нові, молоді українці, не ці мордаті і пузаті чиновники, їх там шестеро віце-прем'єрів, жоден з них не був ні в Дніпрі, ні в Пісках, ні в Мар'їнці Донецької області. Я думаю, це всі телеглядачі ваші знають. Але є і друга умова, що такий орган має отримати бюджет замість того, щоб зараз викрадається і виводиться в офшори. 5 мільярдів доларів за останні 2 роки,
це бюджет більш ніж достатній для того, щоб профінансувати, купити необхідне житло, модулі для проживання з дніпровських або з інших заводів для всієї української армії. Розумію. По темі продажу військового майна дуже багато у вас є висловлювань, дуже багато виступаєте. У нас є позиція. І позиція, так. Але ж, що з цим робити? Ви збираєте матеріали, є матеріали. Зараз звертаються, ось це прокурор, да, військовий прокурор Анатолій Матіус. Звертаються про вже виділення коштів до Кабміну з метою проведення експертиз. Матеріалів кошти, забагато. Імітація, адже, експертизи. Я поясню, чому я питаю. Нема в нас ніякого прикладу, коли когось посадили, когось засудили за це. Матеріалів жорстке. Безліч. Немає доказів, або жорстке це наша система. Жорстке покарання має бути тим, хто розкрадав. Але дуже важливо, колеги, я б зазначив зараз і телеглядачам, що має бути введений на час війни жорсткий мораторій на відчуження, на торгівлю військовим майном. По суті, це мародерство. Україна мала, дійсно, я це зазначав і передалі зазначаю, 90 мільярдів доларів військового майна таких базових військових шпиталів. Що поробили мародери у владі? Пороздавали банкам, понабудували власних дач, викрали за кордон. Тому жорсткий мораторій. І я згоден далі переслідувати. Ну чи можливо це доказати в Україні? Я маю вже доведено. Всі докази є. Ну а чому ніхто не сидить? Стоїть по центру міста вкрадений базовий військовий шпиталь разом з більше ніж 3 гектари земель. 375 людей військово-медичного персоналу. Це прості санітарки, лікарі. Ми щойно з ними говорили. Так ось, які ще докази треба? Треба так, політична воля. Я вас питаю, які ще треба доказати? Абсурдна ситуація ще заключається в тому, що ми от пам'ятаємо 2014 рік, початок 2015-му. Так. Десятками в цьому шпиталі привозили поранених. Десятками зараз, там лікували. І досі там ми відвідували сьогодні цей шпиталь, лежать поранені. І ми розуміємо, що цей шпиталь хочуть забрати хто? Банк ВТБ Російської Федерації. Ну це абсурд. Ми, ну, наше завдання зараз зібратися, об'єднатися і не дати можливість цим корупціонерам, офшорникам забрати цей шпиталь в центрі міста Дніпропетровська, який, по суті, війшов в історію війни в нас. Ми ж це розуміємо. Ми будемо домагатися трибуналу, ми будемо домагатися, щоб кожен, хто продавав ці шпиталі чи якісь споруди військового значення, щоб вони сиділи в тюрмі і щоб вони не мали можливості амністії. Це дуже важливо. Ви вважаєте, це можливо? Я ще раз підкреслю, в Україні це можливо сьогодні? Можливо, за умови іншої влади. У нас за умови інших людей. Трагічних. Три генпрокурори дійсно просиділи. Я знаю, про що я говорю. Скільки матеріалів тільки я своїм підписом передавав про найвищу корупцію. Хоч раз наважтесь виписати на арешт ордер і передати справу до суду. Я вже не кажу про величезну судову корупцію від голови Конституційного суду до інших, які були допитані, матеріали готові. Тому в Україні це не просто можливо, це необхідно. І це єдиний, насправді, шлях виживання країни. Я також вважаю, що це необхідно. Ну, всі кажуть про політичну волю. Так, її зараз немає, але є воля в народу. І якщо б влада в нас не проявить зараз політичну волю, не буде в нас влади. І наше завдання не дати можливості бунту. Ну, а яка влада має проявитися? Та, яку ви зараз звинувачуєте, в тому числі і в офшорних, у розкраданні коштів через офшори? Ну, не тільки ми, а весь світ вже звинувачує. Більше того, я зразу можу сказати, що ми з міжнародними партнерами відстоюємо тільки одну позицію, що насправді, так як і з Павлом Лазаренком, міжнародне, як і українське покарання, неминуче. Але це буде, я згоден з вами, буде, коли зміниться ця влада і коли ми їх нарешті повиганяємо. Що зараз треба робити? Ми відповідаємо рухам «Справедливість» конкретними акціями, конкретним тиском, конкретною допомогою, конкретно на передовій. І сила наша в тому, що нас багато. Десятки організацій тільки тут, в Дніпрі, Дніпрівській, Дніпровській області. Сьогодні близько 40 громадських організацій. У нас декілька сотень. Наша в чому сила? Що кожен діє. Ми різні, так. Нам не потрібні олігархи, нам не потрібні партії ним спонсоровані. Ми діємо як рух. Але сила в тому, що однодумців стає все більше. І сила, наприклад, армії гідності, ветеранів АТО, хлопців, які перейшли передову, ми з ними – сила в рішучості. Повірте мені, та ми вже зараз блокуємо ті прокуратури, які не реагують, в тому числі генеральну. Проводимо акції. І якщо далі буде такий самий параліч безкарності і параліч байдужості з боку влади до людей, будуть акції більш серйозної дії.
тиску, вимог і вимог замінювати тих, хто не виконує свої завдання. А яка доля тих звертань ваших до Генпрокуратури, до антикорупційного бюро, до СБУ щодо офшорних документів стосовно пропрезидентської фракції, членів пропрезидентської? Вони не просто, це ж серйозні вимоги з доказами. Поки що ігноруються, поки жоден генпрокурор не наважився виступити проти корупції, це вже на найвищому політичному рівні. Але для нас дуже важливо, що зараз, поки такі люди у владі і блокуються на політичному рівні розслідування і покарання, щоб міжнародна спільнота з нами і нас підтримує, українських людей. В чому? В тому, що їхні офшори насправді закриваються міжнародними організаціями, рахунки блокуються. І як тільки до влади прийдуть інші молоді чесні люди, буде що повертати і буде кого карати з конкретними доказами. Ну, вже кілька разів від вас тут прозвучало про зміну влади. Так. Ну, такі зміни на краще, вони можливі тільки за іншої влади? Чи можливо все-таки цю владу, яка зараз, привести до ладу, якщо так можна сказати? Ну, дивіться, відповім таким чином. Як можливо привести владу до тями, як ось конкретний приклад в Новомосковській. Мер Віктор Літвішин півроку тому виграв офіційно вибори. Він досі не може зібрати сесію та провести інаугурацію, тому що такі депутати, як Нестеренко, блок панамських патріотів, як я їх називаю, колишній опозиційний блок з Вілкулом, вони блокують міськраду, проводять її на яких заводах і не дають можливості йому приступити до роботи. Ну, це знайома ситуація, у нас теж не все так просто. Ми ж земляки, ми розуміємо, про що ми кажемо. Тому як ми можемо змінити цю владу? Ну, таким шляхом умов, ну, ні, як ви тільки бачите, покарання. Зміною чи от з таким тиском, там, акціями? Так? І тиском, і акціями, і об'єднанням, і перезавантаженням влади, і зміною влади, ну, і для мене особисто перезавантаження, ну це вже, ну воно якось смішно вже звучить. Ну перезавантаження стільки було. Смішно, ну, це коли ти дивишся по телевізору про чужу країну або голівудський фільм. А коли ти зустрічаєшся з людьми від Рівного до Дніпра, і всі зовсім не смішно людям від того, насправді, що яке свавілля влади і бездіяльність, то я переконаний, як і більшість людей. Люди, до речі, мають право. Я щойно, ми дійсно проводили конгреси, такі були питання. Ми відповідали людям. Саме люди мають право обирати стільки разів влади, скільки треба, але і змінювати тих, що зрадили, не виправдали свої обіцянки виборчі. Так само це право людей. І не треба, знаєте, дорогим закордонним піарникам розповідати по владним ЗМІ, що нібито ні-ні, нас вже не можна змінювати. Як це не може, якщо ви крадете і не виконуєте власне своїх обіцянок? Ну і ще коротко хочу запитати, ви презентували програму гідності, так. Це хорватський досвід. Як ви вважаєте, нам треба копіювати все, що є у світі? Ну, можливо, краще, або в Україні свій особистий досвід має бути використаний і вироблений. Армія гідності – це українська ініціатива, загальнаціональна, сотні організацій. Це насамперед наш досвід. Хорватський досвід – це один з наших побратимів, людина, яка очолює власне об'єднання і не одне ветеранів АТО, і Лавайських об'єднання військових, які вийшли з котла і там власне воювали. Це Тарас Костанчук, і він якраз куратор цього проєкту і здійснює безпосередньо на передовій. Разом, повторюю, з військовослужбовцями або з ветеранами АТО. Хорватський досвід нам взяти просто як найкращі з тих країн, які змогли повернути території, змінити ситуацію в самій державі і дати життя, гідне життя кожному, хто воював за власну країну. Але ж там масштаби зовсім інші. Хорватія, Україна, ну, є десятки. Питання успішності або ні. Якщо успішно на 4,5 мільйони населення, то точно можна і треба користатися всім тим на кращим, що було. А саме Хорватія проходила через те, що з тих, хто був мобілізований, хто пройшов передову, люди отримали владу. Ну і коротко будемо завершувати. Коротко про ваші найближчі плани. Що будете робити? Які у вас заплановані заходи? Ну, зараз ми як громадсько-політичний рух створюємо по всім областям осередки наші, де до нас приєднується насправді вже більше 200 громадських організацій. В Дніпропетровську сьогодні доєдналося, було 40 з нами організацій, зараз ще 10 громадських організацій об'єдналося. Тому що всіх одне питання. Є конкретна проблема, вони йдуть до прокуратури, їх не чують, вони йдуть до СБУ, їх не чують, вони йдуть до поліції нової, їх теж не чують. Що їм залишається?
У них є так остання надія на нас. Вони приходять до нас, у нас є потужні, сильні юристи. Ми даємо, повідкривали по всій країні зараз так. правові центри, надаємо правову допомогу. Також ми надаємо консультативну допомогу. У нас є там на наші там, лояльні до нас там, депутати, які допомагають зверненнями. Тобто ми все робимо для того, щоб законно звертати увагу на певну проблему. Конкретний приклад приведу. В Києві біля Генеральної прокуратури проводила акцію, де 51-ша механізована бригада, там більше 700 діл було задіяно. Ми провели акцію, Луценко нас почув, і зараз дійсно справа зрушила з місця. Тому об'єднавшись, кажучи про проблему, так, пускай це будуть мітинги. Якщо потрібно, так, ми будемо знову виходити з шинами. Попереджувальні акції, вони будуть. Але вони чують тільки силу. А в чому наша сила? В духу і в об'єднанні. Тільки так ми зможемо заставити цю владу працювати. По-іншому, ну, якщо ні. вас зараз почують, ті, до кого ви звертаєтесь, як вас можна знайти у Дніпропетровську? В Дніпропетровську у нас є наша приймальня, знаходиться на набережній Січеславській, 15А. Угу. Дякую вам за участь. На жаль, часу немає, питань багато, але часу немає. Дякую за участь Дякую. У програмі. Дякую. Валентин Наливайченко, я нагадаю, лідер руху «Справедливість», і Руслан Колєсніков, керівник штабу громадсько-політичного руху «Справедливість». Дякуємо за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До побачення.